Далі ефір 7-го каналу продовжить моя колега Світлана Пензова. Лайв-студія на черзі. Світлано, вітаю, тобі слово. Вітаю тебе, Олександро, і також моє вітання телеглядачам. Отже, лайв-студія наразі розпочинає свою роботу, і за кілька хвилин в основній локації будемо говорити про віртуальний ОМКФ-2020. Одеський міжнародний кінофестиваль вперше відбудеться в онлайн-форматі. Багатостраждальна доля Одеського палацу спорту – це тема ефіру о 17-й. О 18-й дивіться проєкт «Дорожні події», а о 19-й – про новий закон житлово-комунального господарства, чи будуть зламувати двері. А зараз до такої теми. Стадіон «Чорноморець» таки продали з 17-ї спроби. Головна арена Одеси пішла з молотка за 193 мільйони гривень. Це майже на мільярд гривень менше, ніж за первісну його вартість. Більше будемо розпитувати у спортивного журналіста Леонід Францискевич з нами на прямому телефонному зв'язку. Вітаємо вас, Леоніде. Доброго дня. Отже, по-перше, звісно, попрошу розповісти вас, хто саме придбав стадіон «Чорноморець». Ви знаєте, зараз дуже багато інформації у ЗМІ, в інтернеті, у кожного своя думка. Придбала стадіон «Чорноморець», як відомо, американська компанія, але ця американська компанія – це не якийсь там фінансовий гігант. Ми не розуміємо, хто це, чим займається. Тобто там якась така дуже дивна компанія, менше 10 людей там працюють. Тобто зрозуміло, що це не якісь там американці, які мають вкладати гроші у одеський футбол. Але пов'язують цю компанію з кількома різними абсолютно постатями, одною з яких називають Вадима Новинського. Але на мою інформацію, яка в мене є, Вадим Новинський жодним чином з цією компанією не пов'язаний. Ось саме це зараз обговорюють у ЗМІ, але сам Новинський, до речі, про це казав, що він не збирався купувати стадіон, купувати команду, оскільки якщо б він це зробив, то зараз було б питання включення команди до прем'єр-ліги через якісь там обхідні шляхи, тобто тут така ситуація, він дуже амбіційна людина. І про це казати, я думаю, зараз не можна. Кажуть, що це фейк. Ось така інформація в мене. Постає логічне питання, все ж навіщо американські компанії стадіон в Одесі? Питання логічне і питання, в принципі, зрозуміле. Але треба думати про те, що стадіон купували, можливо, ці американці, але, можливо, якісь бізнесмени, яких ми поки що не знаємо, мають тут щось зробити таке, щоб було добре Одеському Чорноморцеві. Тобто, я так розумію, що купили стадіон – це лише перша сходинка у їхніх діях. Тобто, наступним мають бути база у Совіньйоні, база у Отраді і на Архітекторській, і, власне, сам клуб. Тобто тут, на жаль, неможливо взяти коментарі у Леоніда Клімова, який є президентом клубу. Але все йде, судячи з усього, до того, що стадіон придбало, оскільки він зараз дуже мало коштує, лише трішечки більше 5 мільйонів доларів. Так? Це смішна ціна для стадіону, навіть для футболіста якогось середньоєвропейського це смішна ціна. Отже, купили стадіон, його треба якось утримувати, дуже великі гроші на це йдуть, більше 4 мільйонів у місяць на всілякі комунальні послуги та податки на землю. Тобто ситуація така, що ми чекаємо. Насправді і журналісти, і вболівальники усі чекають. І оскільки куплено вже стадіон, зрозуміло, що хтось візьметься і за команду. Тобто, на мою думку, це будуть якісь певні покращення, на які ми чекали кілька років. На мою думку, знайшлися бізнесмени, можливо, якісь одесити з якого-то Брайтон-Біч, як то кажуть вболівальники, і нарешті Чорноморця справи поліпшиться. Тобто, моя думка, що це лише перший такий крок для відродження Одеського Чорноморця, і чекаємо наступної інформації. Я думаю, буде дуже цікаво в нас літо. Поєдинків не буде, але новини, я думаю, що кожного дня будемо отримувати. І ще одне до вас питання, Леоніде, якщо можна. Повертаючись саме до аукціону, минулої нашої з вами розмови, ви говорили про те, що ціна опустилася вже до підлоги, і тому таке питання, чи пов'язуєте ви придбання стадіону саме зараз з такою його ціною, можна сказати, яка впала до дна? Чи вичікували потенційні покупці?
Ви знаєте, оскільки раніше не було жодних покупців, і стартувала ця ціна з мільярда з чимось гривень, не можна сказати, що хтось чогось очікував. Можливо, просто так зійшлися зорі, як то кажуть, що коли стадіон вже коштував 139 мільйонів гривень, це, нагадаю, більше 5 мільйонів доларів лише, то тут, в принципі, можливо, якісь бізнесмени, які щойно з'явилися, чи люди, які планували це зробити найближчим часом, подивилися на це і зрозуміли, що саме зараз треба купувати. Оскільки, дійсно, я говорив у попередній програмі так, що нижче, я не знаю, як можна придбати стадіон. Ну, це дійсно копійки для таких стадіонів. І, тобто, зараз, звичайно, зрозуміло, що люди підійшли до всього цього із головою, як то кажуть. І, в принципі, ось ці гроші, які треба кожного місяця виділяти на те, щоб утримувати цей стадіон, якби він коштував 10 мільйонів доларів, наприклад, то, звичайно, вони б придбали і все одно вкладалися. А так 5 з чимось. Зараз, можливо, знайдуться якісь партнери і будуть якось це все разом робити. Зараз і команду, я маю, ну, маю таку надію, що команду також зроблять сильну. Є вже новий тренер Сергій Ковалець, який дуже амбіційний, і він би не прийшов просто так грати у першій лізі і посідати 10-ту сходну. Отже, не знаю, як усі, в мене є якісь оптимістичні погляди і на стадіон, і на клуб. Отже, чекаємо інформації, чекаємо, що буде далі. Дякуємо вам за наданий коментар. Телефон спортивний журналіст Леонід Францискевич. Отже, стадіон «Чорноморець» таки продали. Це відбулося аж 17-ї спроби. І головна арена міста Одеси пішла з молотка за 193 мільйони гривень. А зараз до іншої теми. У Львові почали робити високоточні тестування на антитіла до коронавірусу. Перші ІФА-тести вже роблять медичним працівникам лікарні швидкої допомоги, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий на своїй сторінці у Фейсбук. Цей вид тестування дозволяє подивитися наявність антитіл в організмі людини і дізнатися, чи вже особа хворіла на коронавірус. І зазначає Андрій Садовий, що це не заміна ПЛР-тестування, а додаткова можливість для визначення хворих на COVID-19 і, найголовніше, вже тих, хто перехворів. Тобто, можна сказати, що виходить так, що Львів став першим містом в Україні, в якому розпочали робити високоточні тестування на коронавірус. Зараз беремо невеличку паузу, потім повертаємося до вас, будемо говорити про те, в якому форматі цьогоріч відбудеться Одеський міжнародний кінофестиваль, тож дочекайтеся.